Дві супершвидкісні зарядні станції для електромобілів з'являться незабаром в Україні – в Житомирі та на Рівненщині. Їхню появу у Твіттері анонсував Ілон Маск, розробник американського електрокара. Чи настільки популярні екологічно чисті машини серед українців, їхні плюси і мінуси, вивчала Олена Зоріна. На трасі добре тримає дорогу, тому що в неї акумулятори всі внизу, як гончий буліт. Відомий ресторатор Андрій Худо вже кілька років користується супершвидким американським електромобілем. Я вже проїхав на ній 115 тисяч. Я не міняв ніякі амортизатори. Я не міняв наразі ні тормозні диски, ні тормозні колодки. Взагалі нічого не міняв. Каже, нарікань немає, є тільки два мінуси. Ціна заплатив за неї понад 100 тисяч євро і відсутність спеціальних швидкісних зарядок. Відтак, проїхати зі Львова до Києва – ризикова справа. Їздиш по Європі, там кожні 200-150 кілометрів є суперчарджери. Дуже зручно. В Україні цього немає. У святковий період на таких заправках у Бельгії, приміром, аншлаг Хазлі приїжджає сюди двічі на тиждень, бо, каже, вдома за електрику треба платити. А тут безкоштовно, до всього ще й швидко. Можеш посидіти в машині з мобільним чи піти в кафе по каву. Заряд забирає до години часу. Сьогодні їду до родичів в Нідерланди на Новий рік. Це 300 кілометрів. Я не буду зупинятись, але там, на місці, підзаряджуся ще раз, аби повернутися сюди. В Європі для електромобілів знижені податки, тому все більше людей обирають такий екологічно чистий вид транспорту. Якщо у вас електрокар у Нідерландах, ви платите 4% податків, а зі звичайної – 22%. В Україні теж прибрали плату за розмитнення. Нульова ставка діятиме ще 4 роки, тому і в нас такі машини стали купувати частіше. Моделі на будь-який смак і гаманець. Бушные, самые дешевые электромобили начинаются от 10 тысяч долларов. Нормальные машины с хорошей батарейкой начинаются от 15 тысяч долларов. А те, которые проезжают 300 километров и более на одном заряде, начинаются на сегодня от 25 тысяч долларов. И это те цены, которые уже являются приемлемыми для украинцев. 20 автівок на день. Саме стільки електрокарів наразі продають в Україні. Це ніби й небагато, але популярність таких машин щороку росте. Ось центр невеликого містечка Буча за 30 кілометрів від столиці. І навіть тут вже є кілька електричних зарядних пристроїв. Хоча тут вони скоріше місцеві цікавинки, аніж корисний девайс. Воно стоїть в такому місці, де ніхто не паркується надовго. Нет знаков, которые покажут, что здесь ты можешь заряджаться. Ну, то есть это так сделано. Европа, привет. Звичайні зарядки – це 6 годин часу. Їх можна облаштувати навіть біля дому. Варто лише з ЖЕКом домовитись. А от швидкісних, які заряджають за годину чи пів, в Україні не так вже й багато. І хоч це дешево, та не безкоштовно. Ось одна із таких. Порядка 20-30 автомобілів в день приїжджають к нам на АЗС. Бувають очереди, ми навіть фіксували, особливо літом, коли багато людей пересаджуються на електрокари. Заправочні станції, такі як ця, підлаштовуються під потреби і бажання любителів електромобілів. Все частіше встановлюють подібні прилади. І їздити на такому авто доволі дешево, каже таксист Ілля. Він всього лише 2 дні користується електромобілем, але вже замислився щодо покупки такого ж власного. На 300 кілометрів десь заправка 150 гривен. Це вигідно. Скільки, наприклад, таксі заробляють в день? 1500, представте. 500 гривень в карман, якщо відкладати по 1000 гривень за рік, машина окупається. Та якщо заряд скінчився і поруч заправки немає, тільки буксир допоможе. Ми дзвонимо диспетчеру, він управляє машину і нас буксирують на заправку. Попри це, кілька сотень машин на електриці вже працюють в українських таксі. Експерти кажуть, воно й зрозуміло, в Україні найдешевша електроенергія. І вже за кілька років українці можуть масово пересісти на такі машини. Будущее, безусловно, есть. Оно будет развиваться с ростом зарядных станций. Это привлечет и туристов с Европы, там, где этих электромобилей уже очень много. Они путешествуют на этих электромобилях. Вже зараз українськими дорогами їздять майже 18 тисяч електромобілів. Якщо вони стануть дешевшими, то, за прогнозами експертів, користувачів може побільшати ще. Олена Зоріна, Олена Абрамович, Христина Гашенко, Сергій Климник та Валентин Бєліч. Подробиці телеканал «Інтер».